Друзі, вітаю! Взяли заступника міністра на півмільйона доларів хабаря за те, що він просто торгував державним інтересом, державним устаткуванням. Потвора, яка ще дружила з Сашою Януковичем, яка на вугільних схемах сидить там просто з часів діда Гроха, просто вимагала півмільйона доларів з державної шахти. Просто, щоб ви розуміли. Зараз давайте про всьому пройдемося. Підпишіться на цей YouTube-канал, перше. Друге, зробіть донат, добиваємо збір. Ми з вами за 3 дні практично впорались по збору. Тому, будь ласка, дозавершуємо і переходимо до наступного збору. Ви пам'ятаєте, у нас там 2 дрони, які полетять по російських НПЗ. І це прекрасно. Взяли Хейла, це заступник міністра енергетики, який сидить там прямо з часів Януковича, знає всі теми, схеми, по одному його тільки вигляду. Можна було сказати, що це корупціонер. Але СБУ та НАБУ взяли його на гарячому, передача півмільйона доларів. Людина, яка була наближена до всіх вугільних олігархів, просто ця потвора вирішила збити грошей з волинсько-львівських шахт просто за те, що з прифронтової зони вивозили дуже унікальне обладнання, яке дефіцитне. Хлопці з державного підприємства звернулися, кажуть, слухайте, у нас там зараз бої на Донбасі, будемо підстраховувати регіон, будемо більше видобувати вугілля на Заході. Ця криса каже, супер, все зробимо, звісно, зробимо півмільйона доларів. В час війни, за державне статкування, просто йому треба півмільйона доларів. Да? Він з них почав вимагати ці гроші, вони пішли в СБУ, в НАБУ, це все зафіксували, його ввели, зробили всі потрібні слідчі дії. Зараз велике питання з запобіжний захід. Да? Ви знаєте, як в нас буває, якщо ти взяв півмільйона доларів, то за 50 тисяч тебе відпустять, наприклад, сидіти під домашнім арештом, а якщо відпустили на домашній арешт, то потім можуть і просто відпустити. Отак, не ідеальна у нас судова система. Але подивимося, може хоч з цього почнеться війну, тому що в півмільйона доларів вибивати з державних шахт просто собі на лапу, виглядає так, трохи сумнівно. З одної сторони, ми знову говоримо про корупцію, що вона в державі є. З іншої сторони, ми говоримо, що ми хоча б намагаємось з нею боротися. Єдина є маленька проблема, що ця корупція дуже часто стопориться в нереформованих судах. Ця корупція дуже часто стопориться там, де сидять просто судові олігархи, які пережили 5 президентів, 6 президентів, ждуть 7-го, і їм все рівно. Ось це зараз дуже велика проблема. Якщо ми навчились хватати цю велику рибу, то суди якраз таки її відпускають. І виходить така тупоголова спортивна рибалка. Рибу ловлять, а потім відпускають. І жодна з цих риб так толком і не сіла. Друзі, це все. Напишіть, посадять чи не посадять, підпишіться на канал, і добиваємо вишенку на торті цей збір, і дуже-дуже скоро починаємо новий. Бережіть себе, гарного дня, до зустрічі!